Суще Богородице, тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бога я не дам, но я не дам. І Бога засвідчив, що ти вийдеш на мене. Боже, коли тебе зі мною мною жив. І Бога, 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 улюбленням тебе, Сином іменуючи, і Духу вигляді голубинім, сповісти слова ствердження.